Доброго дня, в ефірі UA Поділля, інформаційний випуск. У студії для вас працює ведуча Валерія Ковальчук. Вагітну жінку в доньки, якої виявили COVID-19 і яку розшукувала поліція, знайшли. Поліцейські Хмельницького міського відділу поліції встановили її місце перебування та доставили до Хмельницької міської інфекційної лікарні. Про це Суспільному розповідає начальниця відділу комунікації головного управління Нацполіції у Хмельницькій області Інна Глега. Наразі у жінки відібрали біоматеріали на ПЛР-тест. Про це Суспільному сказав на брифінгу заступник голови Хмельницької обласної адміністрації Роман Примуш. На результати аналізів чекають найближчим часом, додав посадовець. Каже, дітям та працівникам Центру соціально-психологічної реабілітації дітей у Полонному, де перебуває донька вагітної, в якої виявили COVID-19, ще не проведено тестування на коронавірусну інфекцію. За його словами, було встановлено 33 контактних особи, серед яких 23 дитини. Нагадаємо, 14 травня вагітну жінку з двома неповнолітніми дітьми поліція виявила у Чагарниках на вулиці Прибузькій у Хмельницькому. Двох дівчаток було вилучено та доправлено до Полонського центру соціально-психологічної реабілітації дітей «Щасливе дитинство». 16 травня в однієї з них було лабораторно підтверджено COVID-19. За добу в Хмельницькій області не було виявлено жодного випадку захворювання на COVID-19. Про це Суспільному розповіла начальниця управління інформаційної діяльності та комунікації з громадськістю облдержадміністрації Інна Михайлова з посиланням на інформацію обласного штабу з ліквідації надзвичайної ситуації. Загалом станом на 15.00 в області офіційно зареєстрованих 267 випадків на COVID-19. З них 69 осіб одужало – та 9 померло. Автостопом та автівками знайомих дістаються присадибних ділянок батьківської хати у селі та місті жителі Хмельниччини. Відколи в рамках карантину були припинені пасажирські регулярні перевезення. Про це Суспільному розповів один із перевізників Сергій Говоровський. Каже, люди шукають будь-яку можливість добиратися у міста та села області. Подробиці далі. На цих кадрах видно, як шукають попутку у напрямку Кам'янця-Подільського. Жителька села Правдівка, що на Ермолинеччині, Євгенія іноді приїжджає до міста на закупи. Каже, просить сусіда, коли той їде на авто до міста, взяти її з собою і забрати назад. Людям дуже тяжко, тому що от як їхати і треба, якщо треба. От чоловік вже від Нового року, йому треба аналізи здавати. Немає як їхати. Хмельничанка Надія чекає на родичів, котрі завезуть її у село Магничівка, що у Ярмоланецькому районі. Каже, туди до карантину був один приватний рейс на день. Мене моя машина зараз забере, я сяду своєю. Ну як, родичі мене заберуть. У мене бабушка живе, старенька бабушка, то я їду до неї. Туди і назад, от заїду, завезу її харчі і вернуся назад. Це і самої машини. Бабушка старенька на зиму, я її забираю до себе. 90. Вона ще мені город цапає. Часто їздить в село пенсіонер Микола з Хмельницького. За його словами, іноді доводиться стояти годину, щоб хтось зупинився та підвіз у потрібному напрямку. Одна машина з 50 може стане, а може і сотні. Водії є різні на маршрутках, теж можуть не брати. Та таке діло. Щодня на роботу до обласного центру їздить на авто з села Нижнівовківці Іван. Каже, дорогою підвозить людей до міста і назад. Додає, що дотримується санітарних вимог. Підбираю завжди людей, бо ж людям немає як добиратися. Автобуси, транспорт не ходить. Люди всі в масках, бо я зразу, коли беру людей, запитую з людей, чи є їхні власні маски, так стараюсь не брати. У мене є в автомобілі, звісно, маски запасні на всякий випадок, якщо вже не буде в людей. Продовження заборони на регулярні пасажирські перевезення вважає несправедливим перевізник з Хмельницького Сергій Говоровський. Чому сьогодні одним можна працювати, можуть заробляти, а законні перевізники, водії, диспетчера, касири сьогодні сидять вдома і не можуть заробити собі власне на життя. В контексті автобусів невеликої місткості до 8 чоловік, яким сьогодні не потрібно ніякі дозвільні документи, на них не розповсюджуються жодним чином ці обмеження. Боротися з нелегальними перевезеннями легковими авто юридично неможливо, каже заступник голови Хмельницької облдержадміністрації Сергій Ткачук. З приводу нелегальних перевізників, дійсно, у нас там вже виїзди деякі здійснювалися, і заходи з поліцією здійснювалися. Реально
те, що відбувається через Блаблакар на легкових автомобілях, то притягнути до відповідальності, на жаль, сьогодні неможливо в рамках тієї нормативно-правової бази. Леся Боровець, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький. Кореспонденти Суспільного зв'язалися з начальником управління Укртрансбезпеки у Хмельницькій області Віталієм Дзюбою, аби отримати роз'яснення щодо ситуації з нелегальними перевезеннями. Він відмовився від коментарів. Тимчасово виконуючи обов'язки старшого інспектора прес-служби патрульної поліції Роксолана Вавренюк каже, за період дії карантину патрульна поліція не виявила нелегальних перевізників в області, тому жодного протоколу з цього приводу не складено. Ми продовжуємо наш інформаційний випуск. Хмельничани Владислав та Лідія Бігуни, уродженці Городоцького району, вирощують в селі своїх батьків в Завадинцях різні овочі і фрукти. Там перший овоч, який достиг 2 тижні тому – спаржа або ж аспарагус. Господар розповідає, спаржа в селі росла та її називали холодок і додавали до букетів, а не їли. Про те, що аспарагус – цінний і дорогий овоч, господар, каже, дізнався кілька років тому. Відтоді спаржа на столі родини Бігуни щодня з перших днів травня. Аспарагус, або ж як його називають українці, холодок, ріс і в садибі батьків Владислава Бігуна в Городоцькому районі. Це був один кущ для букетів на урочисті події. Тепер подружжя вирощує 50 кущів спаржі, щоб їсти. Тут, у селі Завадинці, на батьківському вісці, подружжя Бігунів, з-поміж інших овочів і фруктів, вирощує спаржу або ж аспарагус. Раніше його вплітали в фату нареченим, додавали до букетів та тримали на квітниках задля естетики. І ніхто не здогадувався, що це їстівна рослина. Про те, що пагони аспарагусу можна їсти, першим в родині дізнався господар. У мене є підручники по садівництву, думайтеся, 1901 року. І там вона, спаржаця, вже є. Я колись собі подумав, бачите, буржуя можна було, а нам, значить, от таким простим селянам, ніби чомусь ні. На квітнику взяв. І так обережно, обережно, щоб не отруїтися, так я його готував, а потім обережно їв. Але до рота, а воно, ну, щось подібне до шампіньйонів. Дружина Владислава Бігуна Лідія розповідає, до того, що холодок можна їсти, поставилася спочатку з недовірою. Осторожно, звісно, попробувала, бо у кожного свій смак. Дивлюся, ну що, гриби не гриби, ну щось схоже. Пагони аспарагус пускає на початку травня. Відтоді родина Бігунів щодня споживає спаржу. Весною завжди хочеться якоїсь салата, ранньої зелені. Це перший овоч, це овоч, який далеко обганяє редиску. Спаржу можна їсти всю і в будь-якому вигляді, каже господиня. Вона готує страви з молодих пагонів аспарагуса кожного разу інші. Зараз нарізає спаржу для зеленого борщу з кропивою. Її всю. І гілочки молоденькі. По крайній мірі, ми все їмо. Владислав Бігун каже, після вареного, тушкованого чи смаженого аспарагусу почувається добре. Я вже в своїм віці не так за смачним ганяюся, як за тим, що я поїв овоч і мені добре. Я його якби не чую в шлунку, немає якихось проблем. А з медичної точки зору, да я не медик. Я просто люблю бути здоровим. Кілограм пагонів спаржі в українських супермаркетах коштує 278 гривень. Владислав Бігун розповідає, рослина невибаглива і вирощувати її просто. Набрало енергії від сонця. Само росте 10 років на одному місці, а тобі дешево, просто, без ніякої хімії. Світлана Поробок, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельниччина. Це була остання інформація на цю годину. Більше новин у підсумковому випуску.